тоді листівочки, які діти самі робили. І ви наші діти справді це робили щиро. І батьки були настільки свідомі того, що діти роблять це добре, що вони не відбраковували малюнки, на яких, може, недосконало щось намальовано. Але насправді ця акція є ще одним підтвердженням того, що українці, де б він не був, він все одно залишається українцем і намагається допомагати тим, хто є тут, і тим, хто є навіть безпосередньо в самій Америці, тобто українці є за кордоном, це велика родина, а члени спілки української молоді – це та родина, яку ти сам собі можеш вибрати, і тому треба бути членом громадської організації і знаходити собі тих людей, які є твоїми однодумцями і які завжди підтримують твою ініціативу.